Зараз підійдуть наші люди, вони узнають стосовно автобуса до Києва. Ні? Зараз підійдуть наші люди, вони узнають стосовно автобуса до Києва, куди ви зможете поїхати. Зараз підійдуть наші люди, вони узнають стосовно автобуса до Києва, куди ви зможете поїхати. Now our people will come, they will find out about buses to Kiev where you can go. Окей. Хорошо? Все. Окей.